Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Проблема лицевого болю є актуальною для багатьох людей, а біль обличчя – один із найсильніших. Про причини і способи вирішення цієї проблеми сьогодні будемо говорити. Про це ми будемо говорити з нашим гостем, який вже завітав в студію «Файного ранку». В нас в гостях лікар-невролог, рефлексотерапевт Ірина Дзіха. Доброго ранку. У вас завжди актуальні теми, дуже цікаві. Дякую. Зараз дуже це цікаве питання. Отже, що може викликати біль обличчя? Ну, звичайно, по-перше, це є нерви, які нервують, кров постачають обличчя. Їх захворювання будь-яке може спровокувати, скажімо, біль обличчя. Або різкий, або помірний. Це вже залежить від ситуації, де є ураження. Любі захворювання шиї також можуть бути причиною. Запальні процеси. Так, остеохондроз, якщо так казати по-простому, також може спровокувати біль обличчя. Любі запалення вуха, носа, ока. Це також все пов'язано між собою, тому що обличчя велике, воно інервується багатьма нервами. І є багато причин, які можуть це спровокувати. Є переломи щелепи, є переломи носа. Це також буде виражений інтенсивний біль обличчя. Також захворювання щелепи і нашого скроневого суглобчика. Так. Також дуже зараз актуально, дуже багато молоді має проблеми з тим суглобом, і є багато причин, які, скажімо, розвивають цей негативний вплив на суглоб і викликає дуже різкий біль обличчя. Захворювання зубів є актуальним досить часто, тому що часто пацієнти, люди приходять після видалення восьмих зубів, тобто зубів мудрості, і після анестезії, введення анестезії, і все в нас болить. І все в нас болить, тому що є певні нюанси, лікар не хоче вам зробити погано, але є нюанси, коли це можливо, і це зараз досить актуально, особливо молодих людей, які хочуть ставити брекети, мати рівні зубки. А для того, щоб поставити брекети, потрібно видалити восьмі зуби. Отака от ситуація. Хочу також нагадати всім нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають питання до нашого гостя, вас зацікавила тема, телефонуйте до нас в студію, номер телефону ви бачите на своїх екранах. Ну, ось ви, якщо людина помітила в собі оцей симптом, її почало боліти обличчя, до якого лікаря, перш за все, варто звертатися? До невролога, тому що ви вже згадували, і до стоматолога можуть піти. І до лора. І, так, так. До кого? Ну, як правило, пацієнти вже навчені, вони собі люблять це гуглити, і приходять, як правило, до невролога. Невролог оглядає, дивиться свої нюанси, і може тоді вже порадити пацієнту, чи це суто є неврологічна проблема, чи все ж таки вона пов'язана. Відбувається діагностика. Діагностика при огляді пацієнта. Гарно збираємо скарги, тобто що відбувалося з людиною, коли це почалося, чи після видалення зубів, чи можливо була якась температура і болить вухо, а після того почало боліти обличчя, чи можливо були якісь порушення зору, і тоді варто направити до офтальмолога, чи можливо дійсно було видалення зубів, і треба підійти до щелепно-лицевого хірургу, якщо є проблеми чи з суглобчиком, чи навіть неправильний прикус так само може викликати біль обличчя. А от якщо людина причину, ну те, щоб знає, догадується, так от, до прикладу, вона була в стоматолога, і вона от розуміє, в мене анестезія так прийшла, і мене лице болить. Що, наприклад, я шию взяла і простудила. Можна дистанційно працювати з лікарем, набрати, от, чи потрібно все-таки в будь-якому разі, якщо було потрібно прийти, і щоб наживо лікар пощупав так ті місця, де болить, і вже там призначив власне правильне лікування. Ну, я завжди кажу пацієнтам, консультації по телефону це не є інформативно, чи по вайберу, чи по фейсбуку. Краще підійти до лікаря, до будь-якого невролога, невропатолога, щоб пацієнта оглянути так, як треба. Здогадки є здогадками. Так, здогадки є, можна придумати таке і буклини. А потім не те лікувати. Це діагностика в інтернеті, коли заходиш, і там вже здається, що ти помираєш завтра. Бо 90% правильно встановлений діагноз – це вже успіх, 90% все решта припадає на лікування. Тому тут варто дійсно підійти до спеціаліста, до невролога, не ставити самому собі діагнози, не переживати, не накручувати себе, що може в мене пухлина, може в мене якась депресія, що може викликати. Тому що часом пацієнти ходять до психіатрів, вони лікуються біль обличчя самі, а нестероїдні протизапальні, тобто препарати обезболюючі, не допомагають. Тому… Чи може от обличчя просто боліти без того, що, наприклад, там я нічого не простуджував, у мене не було раніше проблем, ось ні з того сього просто почало боліти? Ну, в молодому віці можливо, і такі варіанти, але дуже рідко. Як правило, біль обличчя завжди є вторинний процес, тобто мусить бути причина. Чимось спровокований. І все, інакше не може бути. Дуже рідко неврологія трічастого нерва буває первинною, тобто вона буває вперше виникне, і це суто неврологічна проблема. Кажу, як правило, це наслідки якихось інакших захворювань.
То давайте заакцентуємо увагу саме на неврології трійчастого нерва, які є симптоми ще помимо того, що болить обличчя, і чим небезпечно. Ну, дуже поширена зараз неврологія трійчастого нерва, тому що, кажу, є багато причин, які можуть спровокувати, як молодому, так і старшому віці. Якщо раніше виставляли цей діагноз після 60-50 років, то зараз цей діагноз помолодшив. І тому, чим характеризується? Звичайно, що це є ураження нерва. І біль настільки сильний, нестерпний простріл, що пацієнт його не може ні з чим порівняти, скажімо, і забути. Він виникає раптово. Це може спровокувати чхання, посмішка, холодне повітря. Якщо дівчатка малюється зранку, макіяж наносять, так само. Дотик до обличчя – це викликає різкий, нестерпний, стріляючий біль. Дуже сильний. Особливо яскраво жінки описують, як завжди, тому що найчастіше… А як часто він може впродовж дня відбуватися? Може бути декілька разів, тому що сам приступ триває там до декілька хвилин, секунду, декілька хвилин, але він дуже нестерпний. Може, здається, що… Так, що він не пройде. Вічність, і тому так. Це і якість пацієнтів, людей погіршує, тому що людина не може нормально працювати, вона постійно очікує того болю. Вона не може піти десь в кіно, в театр, тому що вона чекає, що зараз буде проблема і що робити. Це вводить в депресію людей. А трішки про анатомію, бо, можливо, не кожен з нас знає, де знаходяться нерви на обличчі, як воно виглядає, це саме неврологія трійчастого нерва. Дивіться, на обличчі є, якщо так брати анатомічно, три великі гілки трійчастого нерва. Одна йде до лоба, друга йде до носа, якщо так грубо говорити, і третя йде на щелепу. Найчастіше бувають ураження все-таки третьої гілочки, тобто щелепної. Як правило, пов'язано, ви вже самі розумієте, з тому стоматологічними проблемами, тому що вносять багато брекети, і для того, щоб, як я казала, треба видаляти зуби, і після анестезії настає набряк. І дуже потім тяжко з тим, якщо людина вчасно не звернулася, звернулася до невролога, не пройшла певне лікування. Бо я казала, що препарати вони не допомагають, там треба специфічні препарати використовувати, специфічне лікування. Ми поговоримо про лікування пізніше, звичайно. І тому така от ситуація виникає. Як правило, першої гілки дуже рідко, тому що мусить бути порушення зору. Дуже рідко буває. Друга гілочка, самі розумієте, що це тоді, коли є лор-патологія, коли є запалення вуха, дуже стріляючий такий пронизливий біль. Пацієнти йдуть до лора, лор оглядає, каже, чи все-таки це його патологія, чи це все-таки неврологічно, треба йти до невролога. Деколи кажуть, що всередині ока болить, це до кого звертатися? Дивіться, є ще така зараз патологія, як герпес, знаєте, що він любить висипати тільки на губах. Але, на жаль, зараз дуже актуально він любить вражати трійчастий нерв. Як першої гілки, так і другої, так і третьої. Тому тут треба дуже, нещодавно в мене була така пацієнтка, яка мала проблем, не ходила і до офтальмолога, і до лора, і до стоматологів. І коли прийшла до мене, то ми знайшли цю висипку. Висипка була на піднебінні, тобто її знайти практично треба дуже уважно. А коли прийшла людина, гарне лікування, противірусне, полікували герпес, це дуже актуально, тому що розумієте, що герпесом хворіють майже 99%. І дуже гарні відгуки були. Ну і давайте поговоримо саме про лікування, про те, як лікувати біль обличчя. Ну, звичайно, що є три методи. Консервативні, тобто не медикаментозні в частності, це є голкорефлексотерапія. Це є медикаментозні методи і хірургічне лікування. Голкорефлексотерапія досить ефективна, якщо вчасно звертається пацієнт, якщо ми його гарно оглядаємо, знаємо, що процес не запущений, ми ставимо на ті точки, де болить, де виходить нерв, голочки. І з тими голочками пацієнт собі лежить там певну кількість часу. А як довго ця терапія? Перша процедура коротка. А власне терапія, за який час можна вилікувати? Отримати ефект, так? Зразу так. Ну, зразу так не буде, звичайно. Перша процедура коротка, вона тримає десь 15 хвилин. Далі процедура понаростаюча, тобто до 40 до годинки. Пацієнт лежить, в ідеалі це 10 процедур. Тобто 10 процедур, походив до невропатолога, до рефлексотерапевта, отримав лікування і, в принципі, дуже гарно знеболює, і це є нешкідливо. Підходить всі фактично.
фактично навіть і вагітним жінкам, тому що є такі ситуації, коли цей біль посилюється саме під час вагітності за рахунок гормональних змін в організмі жінки. Якщо перший етап не допомагає, то ми, звичайно, вже підключаємо медикаменти. Це є специфічні препарати, тобто не варто пити самим обезболюючі, вони не допомагають і вони проводять пацієнту до третього етапу хірургічного. Тобто це препарат, який виписують по рецепту, саме лікар підбирає суто під вас, підбирає суто по дозі, по вашій вазі, від ситуації, скільки ви хворієте, чи день, чи два, чи три, чи вже роками є пацієнти ходять. Ну, і якщо вже тоді, на жаль, другий або комбінація першого і другого етапу, якщо вже, на жаль, цього ефекту нема, то ми тоді відправляємо спокійним серцем до щелепно-лицевих хірургів, які хірургічно пересікають нерв для того, щоб імпульси не поступали до головного мозку і не було того вираженого нестерпного боля. А які боля. Наслідки після хірургії, як це відбувається? Ну, в декого може бути так, що нерв відновлюється, тобто він заростає, так. Він стикається і далі. А в принципі, якщо толковий щелепно-лицевий хірург, якщо іменно підійти вчасно, якщо дійсно перепроблені всі методи лікування, тоді ефект хороших, ніяких косметичних шви, абсолютно проблем ніяких немає. Тобто примочки з ромашки не допоможуть? Не треба. Нічим гріти капусту, прикладати, гуглити, бо це є неефективно, це приводить до індивідуалізації, тому що людина стає, ну, дійсно себе некомфортно, якість життя дуже погіршується. От на період цього лікування, аби знизити біль, чи можна використовувати якісь ще паралельно препарати? Ви маєте на увазі, щоб сам пацієнт приймав якісь препарати? Препарати, які би знеболювали. Чи ці, які ви назвали, що на другій стадії вони і так, вони будуть обезболювати, але вони йдуть суто по рецепту. То, що я наголошую, є певні специфічні препарати. Самому ти не купиш. Самому в аптеці мусиш прийти до доктора, пройтися і взяти рецепт. Я ще хотіла з'ясувати, ви згадували, що зараз дуже часто молоді люди звертаються. Хто ще, яка категорія людей найбільш, ну, в групі ризику, так би мовити? Ну, звичайно, ще зараз і почастішали пухлини головного мозку, на жаль, пухлини. І тому тут вже від після 40, особливо якщо це є десь в родині, треба дуже бути до тим уважним, пильним, якщо ви маєте таку проблему, треба перевіритись завчасно, прийти до невролога, можливо, треба буде зробити якісь певні специфічні обстеження головного мозку для того, щоб виключити ці патології, тому що може бути доброякісна пухлина, але вона розміщена так, що її дуже буде тяжко звідтам забрати. І краще це прийти на ранній стадії, вияснити і зробити спокійно, без всяких варіантів. Ну і лор-патологія, кажу, що дуже багато, коли гнійні захворювання, дуже багато, тут будь-який вік, як молодий, так і діти, так і старші запускають, не йдуть до лікарів і потім вже уражається нерв. Ми вам дякуємо за те, що завітали в студію «ФМ Ранку», дякуємо за те, що розповіли саме про те, чому болить обличчя, про наслідки, причини, як лікувати загалом це. У нас в гостях лікар-невролог, рефлексотерапевт Ірина Дзіх, дякуємо вам. Хорошого та вдалого вам дня.